Доброго ранку, 17 листопада на календарі. Традиційно у цей час прокидаєтеся разом із командою 12-го каналу. Для вас сьогодні я працюю, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порційки». «Порційки» – усе для кожного. Друзі, сьогодні 17 листопада і сьогодні Міжнародний день студентів. Студенти – це одна із найбільших прогресивних верств суспільства в усі часи. Неодноразово ми навіть в рамках нашого ранкового шоу говорили про те, що молоді люди – це завжди активні люди, це люди, які готові до змін, люди, які готові щось змінювати. І насправді ось ця така приємна, хороша дата, 17 листопада, Міжнародний день студента, має досить таки глибоку та повчальну, я б навіть сказала, історію. Цей день – переурочний подій, яка сталася колись в окупованій нацистами Чехословаччині. 28 жовтня 1939 року студенти та викладачі празьких університетів вийшли на мирну демонстрацію на знак річниці створення своєї держави. Однак фашисти розігнали цю демонстрацію, придушили її досить таки агресивно. І під час ось цієї демонстрації було убито Яна Оплетала. Він був одним із студентів медичного факультету. Його похорон відбувся 15 листопада і перетворився знову ж таки на протест проти окупації, якому взяли участь тисячі людей. Почалися арешти, а вранці 17 листопада 1939 року, прагнучи придушити супротив, фашисти оточили празькі студентські гуртожитки та заарештували понад 1200 мирних студентів, а також багатьох викладачів. Ось, здавалося б, така проста, звична і вже добре традиційна нам дата, а з такою глибокою змістовною історією. Також, друзі, сьогодні, 17 листопада, відзначаємо День екскурсії. Я думаю, що це свято, яке безпосередньо пов'язане чи не з кожним із нас, тому що ми активні люди, ми подорожуємо, ми частенько відвідуємо різноманітні екскурсії. Для мене взагалі екскурсія – це дуже кльова штука, тому що якщо ви їдете на екскурсію колективом, то це сприяє дружній атмосфері, ви краще пізнаєте один одного. Якщо ви їдете на екскурсію з коханим, відповідно, ефект такий же, ви зближуєтеся, дізнаєтеся більше один про одного і, власне, потім, надихнувшись екскурсією, повертаєтеся додому і намагаєтеся творити, намагаєтеся бути максимально продуктивними, тому що за спиною начебто виростають крила. Взагалі від змін, від дізнання, пізнання чогось нового ми тільки удосконалюємося, і про це не варто забувати. Щодо екскурсоводів, це люди максимально мають бути комунікабельні, люди, які постійно працюють над собою, тому що для того, аби уникнути незручних ситуацій, їм потрібно багато дізнаватися про ті місця, куди вони везуть людей, щоб якомога більше і якомога більше цікавого їм розповісти. Їм доводиться оперувати фактами, і, як ви розумієте, цьому має бути якесь наукове підґрунтя, наукова література. Я, наприклад, відвідуючи різноманітні екскурсії, чомусь більше люблю, знаєте, такі просто цікаві історії, нехай вони будуть без фактів, я б навіть сказала, якісь своєрідні міфи. Так, вони можуть бути не підтвердження, але дуже такі от романтичні. Не факт, що вони були, але в них хочеться вірити. Сьогодні ми проведемо також екскурсію, таку невеличку екскурсію інстаграмом, зокрема інстаблогом нашої луцько-волинської блогерки Іри Тучки. Розмова з нею уже за мить. Сьогодні мільйони людей стежать за відомими блогерами у соціальних мережах. Щодня вони розповідають про своє життя, діляться своїми планами, цілями, транслюють певні цінності. Важливо, щоб ці цінності були правильними та надихали на хороше. Наша сьогоднішня ранкова гостя належить саме до такої спільноти. Доброго ранку! Доброго ранку! Як давно ви вважаєте себе частиною блогерської спільноти? Як давно ви почали, власне, вести інстаграм? І з чого все розпочалося? Блог я почала вести 4 роки тому, коли народила свою старшу донечку Емілію. Я до того була досить активною людиною, і для мене свого роду це була стресова ситуація – залишитися просто вдома з маленькою дитиною. І, до речі, мені ніколи не було важко з дітьми, тому я, мені здається, вдало поєднувала ці дві справи.
справи блогерство і діток. 4 роки тому я сказала, що я хочу цим займатися, оголосила це рідним, вони мене підтримали, за що їм дуже вдячна. І ось, власне, тоді і розпочався мій шлях. Тобто не було такого, що там чоловік був проти, тому що ти частину свого часу все-таки будеш приділяти інстаграм-спільноті? Такого не було, і я за це їм дуже вдячна, тому що якби не їх підтримка, цього всього також не було, і мене, власне, тут також. Вас в соціальних мережах знають як Тучка Іра. Як народився ваш нікнейм? Це дуже смішна історія, про яку мене часто запитували. Власне, у студентські роки в мене всі одногрупники мали свою сторінку в інстаграмі, крім мене. Я не хотіла реєструватись, мені це було не цікаво. Але моя одногрупниця, подруга мені каже, чому ж ти така грозна, як Тучка, давай я тебе зарегістрірую. І вона це зробила під цим ніком Тучка. Я його не змінювала і не збираюся змінювати. Це вже як мій власний бренд, який я і реалізовую далі в подальших своїх проєктах. Все максимально просто. Тобто так. З легкої руки подруги так. Ви стали, по суті, блогером. В шапці вашого профілю зазначено, зараз зацитую, та, що зберігає традиції. Це про любов та звичай до українського народу? Так, саме так. Моя сім'я і сім'я мого чоловіка, родина в цілому, дуже близькі до збереження цих традицій, до черпання цих традицій. І мені це також дуже подобається. В мене в самої велика колекція вишиванок. Я дуже люблю наш український національний традиційний одяг. І наші традиції, мені здається, має знати кожен українець. Якщо не дотримуватися, то хоча б знати. Попри те, світ постійно рухається вперед, і дуже багато нового, дуже багато новизни. Чи складно зберігати ось ці традиції? Тому що я, спілкуючись з величезною кількістю людей, неодноразово чула, це вже застаріло, того не будемо робити, навіть якщо стосується якоїсь обрядової частини на різноманітних заходах. Вам це складно робити чи ні? Ну, звичайно, всіх традицій ніхто і не дотримується. Кожен обирає ту, яка йому більш до вподоби, більш до душі, найбільш близька. І ми також це робимо, тому кожен обирає те, що йому комфортно. Я не засуджую тих, хто їх не дотримується взагалі. Я також хочу крокувати в сучасність і підтримую сучасний ритм життя, але тим не менше щось беру з того, що було раніше. А які традиції характерні саме для вашої родини? Що вам найбільше подобається? Перш за все, на думку приходить, це Різдво. Різдвяний вечір – це традиція святкування в родинному колі, і це дійсно дуже-дуже така захоплююче, зворушливе дійство, коли ми всі збираємося за одним столом при свічках з багатою вечерею. Мені здається, що це найкраще, що може бути. Я ще, до речі, якщо продовжуючи тему традицій, уявляю, коли дійсно ося родина збирається за столом, дітки, веселощі, сміх. І про діток. У вас їх двоє так. Дівчаток. Я, як мама однієї, можу зрозуміти, що це оцей головний біль помножити на два, так? Але, напевно, вам таки вже довелося, чи, можливо, вже й вдалося вибудувати правильну комунікацію із дітьми. Діліться рецептом. Ви знаєте, от перш за все, це комунікація. Потрібно з дітками спілкуватися. Вони хоч і маленькі, але такі ж особистості, як і ми. Звичайно, вони в силу свого віку, можливо, не все зрозуміють, але потрібно старатись донести інформацію, потрібно спілкуватися з дитиною, і врешті-решт вона буде тебе розуміти. Тому що мама – це найближча людина до дитини. І лише мама може донести так інформацію з цього світу до дитини, як ніхто інший. А бути ідеальною мамою – це можливо? От мамою 24/7, мамою, яка абсолютно усе знає про свою дитину, стежить за кожним її порухом, розуміє її співслова. Це реальність, на вашу думку? Ви знаєте, в кожного ідеальність своя. Мені здається, що потрібно жити і робити по відчуттях. От як ти відчуваєш? Кожна мама знає, що найкраще для її дитини. Так, звичайно, я прислуховуюсь до порад, але врешті-решт я роблю так, як вважаю сама за потрібне стосовно своїх дітей, стосовно виховання, стосовно їхнього режиму. Чи вважаю я себе ідеальною мамою? Ну, не знаю. Ідеальною не вважаю, але хорошою вважаю точно. Знаєте, напевно, точно можу сказати, ідеальна мама чи не ідеальна діт. Так, звичайно. В них своє розуміння ідеальності і свої поняття з приводу цього.
Ви ділитеся історіями з власного життя і своїми підписниками. Ви розповідаєте і показуєте своїх діток. З якого віку ви, власне, почали показувати своїх діток? З народження. З народження. Тобто не було такого, знаєте, що там прикривали смайликом. Ні. Як реагуєте на критику, якщо така є, по відношенню до своїх дій? Наприклад, навіть по відношенню до того, яка ви мама? Дивіться, критика в мене була спочатку, і я дуже болісно це переживала. Я навіть могла плакати в душі, в мене все переверталось, мені хотілося закрити свою сторінку, більш ніколи не заходити, не писати, не розмовляти. Але все приходить з досвідом, пройшло 4 роки, і я вже ніяк на критику не реагую. У кожного свої погляди, у кожного своя думка, кожен має право висловити цю думку. Я можу її прислухатися, бо не прислухатися – це також моє право. Тому я реагую досить спокійно. А дітки як реагують на те, що у мами в руках телефон, і мама, можливо, інколи просить попрацювати на камеру? Чи у вас це все швидше відбувається спонтанно? Це швидше відбувається спонтанно. Для діток це не робота 100%. Це відбувається в ігровій формі. Але останнім часом, до речі, я багато чула таких історій, дітки не хочуть зніматися. І я їх не змушую це робити. Можливо, це пройде, можливо, не пройде, не знаю. Ну, але вони не хочуть. Вони не хочуть зніматися на камеру, і я не заставляю. Норм. Так? Так. Шукаємо компроміси. Так. Ви сказали, що для діток це не робота. А для вас це робота чи хобі? Чи можливість якось самореалізуватися? Спочатку це була моя віддушина. Це було те, де я могла спілкуватися з іншими людьми, коли мені цього дуже не вистачало. А потім це стало роботою, повноцінною роботою. У мене зараз досить багато комерційних проєктів, і так я можу сказати, що це робота. Я, як починаючий блогер, так, хочу вас запитати, наскільки складно, та чи складно взагалі вам було подолати ось цей бар'єр, заговорити до людей, розповісти їм про те, що на душі? І чи є у вас взагалі тема табу, про які ви не будете говорити у своєму блозі? Мені було досить складно. Перший рік ведення блогу я взагалі не розмовляла в прямому ефірі, не вела сторіси. Для мене це було неприпустимо. Потім я почала працювати над собою, можна сказати, переламала себе в цьому. Зараз мені абсолютно комфортно, хоча зараз в цій студії це для мене також такий новий етап, і я трішечки хвилююсь. Хоча мені вже більш комфортно, ніж було би раніше. Тому ось оскільки раз записували сторіс для того, аби потім їх опублікувати і показати світу? Раніше було по разів 20, а то і 30 кожне сторіс. Зараз все з першого разу. Це нормально, значить ми потрошки вчимося, так, і вдосконалюємося. До речі, можна простежити за тим, як змінювалася Іра, просто зайшовши на її сторінку, прогортавши фотографії. Я стежу за вами давно. Дуже приємно. І знаєте, що я помітила? Що в якийсь такий момент Іра, яка розповідала більше про дітей, про сім'ю, стала більше говорити про мотивацію, про самореалізацію, про якісь крутезні проекти. Це якось пов'язано із переломним моментом у вашому житті? Що спонукало? Звичайно, це безпосередньо пов'язано з цим моментом, хоча блог я почала вести саме з мотивації. І якщо повернутися в самий кінець стрічки, то там пости були виключно про мотивацію, про діток вони не були спочатку, про діток було пізніше. Зараз так, в мене такий період саморозвитку, і мені хочеться про це розповісти, і мені здається, мені вже є про що розповісти через 4 роки цього всього, тому мені хочеться ділитися. Наскільки складно бути мамою і бути бізнес-леді, і це все поєднати так вдало? Не буває такого, що от стресує організм, от кажеться все, з чимось треба припиняти, бо зійду з розуму? Таких моментів не буває, але це виснажливо. Я скажу чесно, це досить виснажливо гармонійно це все поєднувати. Тим більше, що дітки маленькі, вони потребують дуже великої уваги, хоча мені зараз легше, я віддала їх у садочок, і це значно полегшило мені життя. Окремої уваги заслуговують ваші рецепти приготування найрізноманітніших страв. Звідки у вас ця любов до приготування? Чи було так завжди? Мені здається, так було завжди. І найбільше я люблю готувати вранці, коли ще всі сплять, коли нікого і лише я одна на кухні. Я дуже рідко готую по рецептам. В мене все це експромт, це моя фантазія. І мені здається, що в мене завжди вдало це виходило.
А є якийсь такий особливий рецепт, з чого розпочинається, можливо, ранок у вашій родині? Ранок завжди починається з вівсянки. Це стабільно, це я готую для своїх діток, це завжди. Це не складно. Так, це не складно. Можна Але найкраще, напевно, в мене виходить борщ. От дійсно, я можу про це сказати з гордістю, тому що він у мене дуже смачний. Один пунктик, ідеальна україночка, так, галочку можна поставити. Як ви взагалі ставитеся до такого поняття, як чоловік на кухні? Позитивно. А ваш чоловік готує? Мій чоловік готує рідко, але дуже смачно. Шкода, що рідко. Він дійсно дуже смачно готує, і коли в нього є настрій, коли він хоче, щоб я трішки відпочила, він це робить з задоволенням, за що я йому дуже-дуже вдячна. Як взагалі чоловік зараз ставиться до того, що ви вирішили стати такою активною, от соціально активною, заявити про себе голосно? Позитивно, він мене підтримує, але так було не завжди. Спочатку, напевно, для нього це також було свого роду стресом, коли я захотіла, скажімо так, вийти в люди, заявити про себе. І, можливо, цей момент був такий переломний. Але зараз він мене дуже підтримує, взагалі мої рідні мене дуже підтримують, за що я дуже вдячна їм, тому що без цієї підтримки нічого цього б не було. Не так давно ви відкрили власний магазин, бутік одягу. Як взагалі виникла у вас ця ідея? І що там зараз представлено, що ми можемо побачити? Ідея з'явилася давно, але я не дозволяла собі навіть в голові втілити її у життя. Мені здавалося, що це щось дуже-дуже недосяжне. Але цього року, напевно, чи я стала, знаєте, в думках своїх трішки вільніша, сміливіша, я просто це одного разу озвучила. Озвучила і все. І з цього дня я почала щось робити, щоб це стало реальністю. Виявляється, це не так складно. Через місяць запрацював перший магазин. У нас є фотоколаж із речей, які представлені у вашому магазині. Зрозуміло, що це не весь асортимент, весь можна побачити, зайшовши на сторінку до вас або відвідавши безпосередньо сам бутік. Я думаю, що зараз ми зможемо побачити. Чи є, як ви обираєте взагалі речі? Ви обираєте те, що вам до душі? Чи орієнтуєтеся на тренди, модні віяння? Так, я обираю те, що мені до душі. Це неправильно, тому що у кожного свій смак і потрібно орієнтуватися на аудиторію, але я не можу себе перебороти в цьому. Я не можу продавати речі, які мені самі не подобаються. Тому перш за все, так, я орієнтуюсь на свій смак. Тут важливо ще й працювати, вміти працювати і створювати цікаві образи. Образи. Так, де ви надихаєтеся? Можливо, ви читаєте якусь літературу, можливо, у вас уже за плечима є якась база для того, аби показати красиву картинку покупцеві? Ні, бази немає, але так, зараз я дуже багато читаю всього, переглядаю, цікавлюся новинками, перш за все, трендами також, тому що люди цікавляться в мене, і мені потрібно дати відповідь на питання людей, мені потрібно донести, показати, створити, і щоб це було гармонійно стосовно кожного. А от це така, можна навіть свого роду сказати, перекваліфікація, так, трошки так. Зміна блогу. Не стукнуло вам так якось негативом? Ні, не стукнуло. Звичайно, більшість були дуже здивовані цьому, тому що це така кардинальна різниця. Так. Але ні, це все навпаки більш позитивно. І мені здається, що в цьому плані я буду розвиватися і надалі, тому що мені це дуже подобається. Ви працюєте і онлайн, і офлайн. Так. Тобто до вас можна безпосередньо прийти. Так. Зараз на екрані буде адреса. Прийти, приміряти, придбати ту чи іншу річ. Чи складно працювати вам з людьми, тому що все-таки ви працювали раніше там через камеру з ними спілкувалися, тут вже є можливість з ними поспілкуватися безпосередньо? До камери я також працювала з людьми до декретної відпустки і досить тривалий час. Тому мені не складно, мені це звично і мені це дуже подобається. Мені подобається комунікувати з людьми, мені подобається спілкуватися, радити щось або вислуховувати кожного, тому що приходять по різних причинах. Навіть не завжди щось придбати, а просто поговорити. Тому мені це дуже подобається. Чи допомагаєте ви створювати луки?
повноцінні, так, якщо потрібно. Так, допомагаємо. Я от пригадую, знаєте, такий фільм «Народись красивою». Так. От, наскільки важливо правильно і вдало підібрати образ. Як ви вважаєте, жінка взагалі, для жінки взагалі важливо виглядати завжди красиво та ефектно? Особисто для мене важливо. І мені здається, для кожної жінки важливо. Просто, знаєте, можливо, не кожна жінка може це собі дозволити. Дозволити внутрішньо. Я не говорю за якісь там фінансові аспекти, а от саме внутрішні відчуття. Хтось може подумати, що мені це не потрібно, або ніхто на це не зверне увагу, але, повірте, увагу звертають всі і на все. Ви зараз себе вважаєте успішною жінкою? І що для вас успішна жінка? Які це мають бути характеристики, критерії? Я зараз вважаю себе реалізованою жінкою. Не знаю, наскільки успішною, але реалізованою точно. А на рахунок успішності я просто буду займатися тим, що мені подобається. І, мені здається, я досягну цьому успіху, якщо я буду продовжувати в тому ж дусі. Я так розумію, що нам ще варто чекати нових проєктів. Звичайно. Щось нове планується незабаром. Так, 1 грудня планується відкриття великого мого магазину, і я впевнена, що він буде ще кращим, ніж попередній, і буде представлено дуже багато новинок, дуже багато образів, тому я з нетерпінням сама чекаю цього відкриття. Усі вони будуть під брендом Тучка Іра, так? Так, ми зможемо їх так впізнавати. Так. Вам дякую за розмову. Дякую вам. Нехай обов'язково усі ваші задуми реалізуються. І дякую. Ви будете почуватися максимально щасливим. Ну, а ми будемо продовжувати стежити за Ірою, за тим, як розвивається її життя, надихатися вкотре. На цьому, друзі, наш ранок не завершується. Повернуся до вас уже за мить. Вітаю усіх щирих українців на YouTube-каналі «Їсти». Сьогодні з торговою маркою «Острожець» приготую свою улюблену вечерю. Це не плов і не різотто, це те, що я люблю їсти разом зі своїми друзями. Отже, на міксі вершкового масла та олії обсмажимо дрібно нарублену цибульку. Чесничок, стебла селери, перемішуємо та чекаємо, поки цибулька наша карамелізується. Поки смажиться наша цибулька, наріжемо ділову ковбасу. Візьму декілька видів. Чим більше видів ковбаси, тим кращий смак, тим більше ароматів. У мене перша делікатесна бістро. Ділову ковбасу нарізаємо по-діловому. Хутірські ковбаски. Дрогобицька. Ділову ковбасу, біле елітне сухе вино. Алкоголь випаровується, апетит наганяється. Додаємо спеції. Використовую куркуму, чорний перець, сіль та копчену паприку. Копчена ковбаска та копчена паприка. В мене весь шлунок кричить, хочу їсти. Алкоголь випаровується, додамо бульйончику. Бульйончик зроблений за нашим рецептом овочевий. Додамо рис. Перемішуємо. Бульйон додаємо за принципом ризотто. Рідина випарувалась. Додаємо бульйончик. І знову бульйончик. Наша страва майже готова. За планом рис має бути альденте. Наріжемо помідорчики черрі. Болгарський червоний перчик. Рис альденте, а овочі максимально альденте. Хочу, щоб вони хрумтіли. Страва готова, додаємо базилік. Зелень ніколи не заважає.
моїх стравах, які готуємо на пательні. Виключаємо індукційну плиту та додаємо сирок камамберчик. Я не знаю, друзі, як назвати цю страву. Нехай це буде ризотто з діловою ковбасою. Особливо дякую торговій марці «Острожець» за надану якісну продукцію. Ми любимо їсти подібні страви, гострі, пряні, в одній пательні. Якщо сподобалося відео, пальці вверх. Якщо щось не так, пальці вниз. Усіх люблю, усіх обійняв. До зустрічі на каналі! Сімнадцяте листопада, екватор тижня, а це означає, що попереду у нас кілька робочих днів, тож потрібно набратися терпіння, гарно відпрацювати і гайда відпочивати. Ну а сьогодні свій ранок ви, сподіваюся, вже традиційно розпочинали із командою 12-го каналу. Для вас сьогодні прокидалася, з вами працювала я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Гарного вам дня та до зустрічі! Встречи.